Це одна із сіл Хущини Рокосово. Якщо повернути з автошляху Мукачево-Рогатин до населеного пункту, рівна дорога, яка вже створює позитивне враження. Місцеві жителі охоче розповідають, як їм тут живеться. Нормально все у нас є. Дорога освітлені, вулиці асфальтовані. Дякуємо. Много чого за тобі поміняло. Хорошого. Дорогу поробили гарно. Ремонт садика, сільської ради, много чого зробили хорошого. Наша сільська рада і депутат Білицький, і депутат Лунченко. Це вони допомогли тут зробити. Міни були, тут прийшли нормально зміни. Люди задоволені, кажуть, допомагають у розбудові інфраструктури села депутати різних рівнів. Без їх підтримки не вдалося б стільки зробити. А це село Ільниця у сусідньому Іршавському районі. Проте добратися до нього – одне задоволення у переносному сенсі слова. Не дорога, а решето з ям. Мене дуже возмущають ці дороги. Чому так? Я восени була, зимою була. Я думала, що я вже приїду, що тут буде ліпше. Тим більше дочка приїде з машиною, тут все поб'є по сим, там як никого. А так, ну що? Ну, я не думаю, що то щось є до молоді. Я просто дуже розочарована. Тож, якщо ще міська рада посприяє і зробить тут хоча б пішохідний перехід, і хоч якось забезпечить безпекою наших дітей, то буде дуже супер. Білки – ще один населений пункт Іршавщини. На автобусній зупинці людно, тож вирішили розпитати місцевих про життя у селі. Я щось взагалі не замітив би за нас дбали. Нічого я не замітив би для нас щось робили, бо ся щось розвивало, дороги не роблять. І чесно, починали би з доріг. Якщо чесно, взагалі нічого толкового. Дороги, як бачите, погані, інфраструктура погана, сміття не вивозиться. Були ремонти, але незначні, якщо чесно. Звичайно, зверталися, але результату як такого 100% ми не отримали від них. Усе були нарікання, що не вистачає коштів з бюджету. Будемо надіятися на нові кандидатури, на нові обличчя в державі. Справді, життя у селах Закарпаття суттєво відрізняється. Одні громади успішні, розбудовують інфраструктуру, розвиваються, інші навпаки занепадають, молодь на заробітках, старші доживають свого віку, роками не відчуваючи ніякого покращення. Деякі села навіть на межі вимирання. І питання не тільки у відсутності коштів, адже більшість населених пунктів краю дотаційні. Їх бюджети ледь покривають соціально захищені статті. А у тому, яких депутатів обирають до місцевих та Верховної Ради. Іншими словами, розвиток і підтримка буде лише там, де народні обранці лобіюють інтереси громади. Тому напередодні парламентських виборів варто нагадати, що свій вибір треба робити свідомо та обдумано. Адже ці люди будуть або не будуть відстоювати ваші інтереси наступні 5 років.